У масках, рукавичках і на відстані у 1,5 метра. Так о 10:30 на акції до міськради вийшли мама і тата дошкільнят. Одна з них – мама трьох дітей, підприємець Олена Пріченко. Каже, бізнес закрила, відколи почався карантин. Нині ж обмеження на її діяльність зняли, але поновити роботу жінка не може, бо немає на кого залишити дітей. Це неможливо, щоб всі садочки були закриті. В Черкасах 50 садочків. Я взагалі не розумію, як вони могли їх закрити. А куди медпрацівники дівали своїх дітей? А коли працювала і поліція, суди, прокуратура, наші дівчата в супермаркетах, касири, куди вони дівали цих дітей? Покинути роботу не може мама двох доньок Аліна Близнюк. Тому, каже, для дітей 8 і 5 років вимушена наймати няню або залишати їх вдома самих. Залишаємо їм телефон, вони сидять на телефоні, і ми з ними постійно на зв'язку. Це страшно і важко. Підтримати родини, де виникла така ситуація, прийшла черкащанка Єлизавета Геріх. Це реальна проблема, коли ти йдеш на роботу, а дитину немає з ким залишити. Тому я прийшла підтримати, щоб все відкривалося, працювало, і я вважаю, що загрози для дітей тут немає ніякої. За 20 хвилин до мітингарів вийшов заступник мера Черкас Юрій Ботнар. Розмову продовжили в міськраді. Там він пояснив, поновити роботу дитсадків поки що неможливо. Це суперечить постанові Кабміну, додає директор департаменту освіти і гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов. Але як відкривати дошкільні заклади, каже, вже спланували. Ми розробили, мабуть, чи не перші в Україні, такий собі поетапний, восьмиетапний план виходу із ситуації, який ми вже фактично запустили. На всі ці заходи от потрібно розуміння, що потрібен час. І цей час – це не буде завтра. Цей час – це приблизно червень-липень місяць. Що саме робитимуть, аби садки запрацювали, розповіла Суспільному головна санітарна лікарка області Людмила Кравченко. Для того, щоб відкрити всі садочки, нам необхідно в першу чергу провести дезінфекційні заходи в садочку, необхідно провести відбір проб води, щоб вони відповідали всім гігієнічним вимогам. Олена Пріченко просить поновити роботу хоча б чергових груп у дитсадках. До міськради, каже, будуть виходити, поки їх не почують. Сьогодні, за нашими підрахунками, участь в акції взяли 20 людей. Я для своєї дитини не бачу загрози ніякої. Мені зараз загроза, в мене немає коштів, мені треба купити дитині взуття, треба вдягнути, треба накормити. Ольга Оржій, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.